Бджолярі з усього Закарпаття зібралися, щоб представити свою продукцію на медовуха-фесті. Мед лісовий, з різнотрав'я, липи, акацієвий, лікувальні настоянки і косметичні засоби. Меду наразі декілька є. Є, наприклад, смирекова пать, отакий мед. Закристалізований – це найліпший мед. У нас на Рахівщині особливо. В 1,7 разів цінніший, ніж просто нектарний мед. Ну і є що? Є акація, є липа, є травневий, різнотрав'я. Мед це такий товар, знаєте, особливий. А багато є бджолопродуктів, які виготовляються на пасіці. Тобто бджола дає дуже багато, окрім меду. Міль воскова настоянка, підмор бджолиний, пилок квітковий або бджолине обніжжя. Є з медом вже в поєднанні. Тобто дуже багато, що можна брати від бджіл, що вони дають. Нам тільки треба знати його переробити правильно, щоб було без хімії. Ціни на фестивалі різні. За літр меду просять від 120 до 200 гривень. Лікувальні настоянки коштують від 15 гривень, а косметичні засоби можна придбати за 50 гривень і більше. Володимир з дитинства займається бджолярством. Народився під вуликом, жартує чоловік. Саме в нього усі гості фестивалю могли скуштувати родзинку свята – медовий ель. Це бальзам на основі меду, до складу якого входять лікарські трави та виноградний сік. Це є рецепт старих монастирських часів. Тут збір наших закарпатських лікарських трав, гірських. Мед наш закарпатський. І трошки є медове сусло, тобто винне сусло, я вибачаюсь, винне сусло або виноградний сок. Виноградний сок. Тобто це сюди входить все здоров'я нашого Закарпаття. Це є слабоалкогольний напій, десь до 20 градусів може наближатись, не більше 20 градусів. Так що це зроблено якби по старому нашому рецепту. Ми його відшукали, відродили. Свято триватиме до 13 березня. Протягом тижня гостей фестивалю розважатимуть вокальні і танцювальні колективи. Пасічники запевняють, меду вистачить на всіх.